ефірі програма «Очі за тиждень» про найважливіші події останніх 7 днів. Дивіться далі. Супровід жестовою мовою виконує моя колега. Готові приєднатися до сусідньої держави чи створити на Галичині свою незалежну? Опитування з такими провокативними запитаннями днями проводили соціологи у Львові. Відразу після президентських виборів інтерв'єри цікавились у мешканців, чи варто утворювати Галицьку державу, чи краще залишитись у складі унітарної України. Як з'ясувалося, таке опитування робив знаний Київський міжнародний інститут соціології на замовлення українського видання «Дзеркало тижня». Ініціаторами резонансного інтерв'ю вже зацікавились в СБУ. Ось ці два папірці з переліком провокативних питань днями збурили соцмережі. Згідно з ними, львів'ян-респондентів соціологи допитували і про мовні вподобання, цікавилися, у яких країнах працюють родичі. Утім, найбільше обурення викликає перший пункт опитування, а саме запропоновані варіанти відповіді. В Україні завершилися президентські вибори. Якою ви бачите долю Галичини? У складі унітарної України в рамках чинної конституції, у складі унітарної, але децентралізованої України, де області та місцеве самоврядування отримує широкі повноваження і велику бюджетну самостійність, Галичина повинна стати суб'єктом федерації у складі федеративної України, Галичина повинна стати окремою незалежною державою, що включає в себе Львівську, Івано-Франківську та Тернопільську області, Галичина повинна приєднатися до Польщі. Львів'яни переконують, у такому соціологічному опитуванні вбачають ознаки державного злочину. В країні треба єднатися, гуртуватися, а не роз'єднуватися на частини. Тобто це якісь провокації, негативно ставлюсь до такого опитування. Маємо свою думку, свій погляд на те все, що в нас відбулося, відбувається. Але ми надалі українці, є частиною великої держави. До мене ще не підходили з таким питанням, але я б відповіла ні, тільки Україна, ми тільки за Україну. Такої ж думки і працівники СБУ за фактом проводять розслідування, адже твердять, таке дослідження містить ознаки сепаратизму. Йдеться про публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із закликами про досягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Просимо мешканців регіону не піддаватися на провокації, не сприяти публічному поширенню цього опитування, бо воно є очевидним елементом ворожої пропаганди. Відреагували на соціологічне опитування і очільники області. Зокрема, Олександр Ганучин наголошує, таку ганебну провокацію правоохоронці мають розслідувати негайно, адже відомі і виконавці, і замовники. Гадаю, що на сьогодні ці опитування однозначно межують з статтею Кримінального кодексу, котра дуже чітко описує ситуацію з державною зрадою. І сподіваюся на те, що і Служба безпеки України, котра порушила відповідне провадження, і прокуратура Львівської області докладуть усіх зусиль, щоб розмотати цей клубок. А тим часом днями голова Львівської облдержадміністрації у ефірі Першого Західного висловив своє припущення. У таких опитуваннях вбачає російський слід. Ідеї автономізації Галичини пропагують проросійсько налаштовані або спеціально підготовлені московські агенти. Це однозначно. Тільки велика Україна, тільки унітарна українська держава забезпечить майбутнє українському народу, українській нації. Тут жодних сумнівів нема. Натомість видання «Дзеркало тижня», яке й замовило опитування у КМІСу, на своєму сайті оприлюднило офіційну відповідь. Буцімто таке дослідження проводили і 2014-го, досліджували настрої галичан і трудову міграцію. І нібито таким чином хотіли спростувати міф про бажання галичан до автономії. Низка надто пильних громадян і СБУ, трохи не розібравшись, угледіли велику зраду в тому, в чому не угледіли її 5 років тому. Питання соцопитування, за винятком двох нових, дублюють опитування 2014 року для проєкту «Пісня про батьківщину», покликаного оцінити настрої українців, враховуючи існуючі зовнішні ризики. А тим часом, якщо провину і замовників опитування, і виконавців доведуть, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Наталія Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Військова форма, навчання на полігоні і півтора року в казармі. Цього тижня у Львові відправили в армію перших призовників на строкову службу. Їх понад 200. Виконати обов'язок перед державою йдуть програмісти і випускники університетів. Мотивації їм не бракує. З новобранцями спілкувались наші журналісти. Я venido desde España para defender mi país. Я приїхав з Іспанії, щоб захистити мою країну. Понад 15 років Орест прожив в Іспанії, закінчив там школу, здобув фах автомеханіка, але повернувся в Україну, щоб піти до війська. Прийшов до військкомату, не дочекавшись повістки, адже твердо вирішив – буду десантником. Подивилися, я вам сказати, квадратними очима на мене, бо дуже рідко так мені сказали, не взагалі перша людина. Сказали, якщо тебе ніхто не заставляє, то і твій вибір, ми тебе поважаємо.
Дали мені листочок, щоб зібрати всі папери. Дмитро теж вирішив служити добровільно. Працює програмістом в IT-компанії, має вищу освіту, тому служитиме менше, ніж інші, лише рік. Я прийшов в військкомат, мені сказали, ти не ухилявся, можеш вибрати. Пропонували різні варіанти, я вибрав повітряні сили. На збірному пункті яблуку ніде впасти. Понад 200 юнаків вже сьогодні ввечері одягнуть військову форму. У їхніх очах немає страху. Вони йдуть захищати державу. Я патріот, як бачите, йду в армію, щоб мене зрусили. Батьки тим часом приходять під будівлю обласного збірного пункту. Впевнено кажуть, вибором своїх синів пишаються. Щоб зрозуміти мене як маму, як жінку, то треба бути на моєму місці. Ви знаєте, є гордість за дитину. Є, тому що... Знаєте, не було так, навіть не було в помислах такого, щоб ховатися. Відправки в армію хлопці чекають вже другу добу. Дехто вже знає, де служитиме, а інші ще проходять медогляд. Загалом на Львівщині планують набрати 870 юнаків. Ухилянтів цього року теж не бракує, таких вже понад 20 тисяч. Але комісари звітують, вже за перші тижні призовної кампанії план виконали на 40%. Цього року у нас план збільшився. На сьогоднішній день, що я вам хочу сказати, набагато виріс чомусь патріотизм цього року, чесно, виріс. От ще раз говорю, повторюся, що Пасха в нас так в суботу, і ви бачите, люди їдуть. Призовна кампанія триватиме до кінця червня. Військові комісари вручають повістки за місцями праці і проживання, за відмову прибути у комісаріат штрафуватимуть, а злісним ухилянтам загрожує кримінальна відповідальність. Орест Дремоловський, Юрій Маковецький, програма «Очі». Зупинити кровотечу, реанімувати, а відтак врятувати життя львівських студентів-медиків навчатимуть, як правильно надавати допомогу на полі бою. Для цього у Львівському медуніверситеті імені Данила Галицького відкрили перший в Україні навчальний медичний пункт батальйону. Джгути для зупинки кровотечі, кисневі маски, хірургічні інструменти і спеціальні медичні сумки за стандартами НАТО. Це перша в Україні копія медичного пункту батальйону. Такі ж повинні розгортатись на передових позиціях у кожному підрозділі. Студентів кафедри військової медицини навчають, як надавати допомогу в екстрених ситуаціях. На війні права на помилку немає, і кожна хвилина на вагу золота. Після поранення перша медична допомога повинна бути надана не пізніше, як 10 хвилин. І перша лікарська допомога повинна надати не пізніше, ніж годину. В умовах, наближених до реальних, кожен студент може відпрацювати десятки різних ситуацій. Випускники кафедри здобувають офіцерське звання. Головне, переймають досвід від лікарів, які знають, як це працювати в окопах. Це дуже хороший опит для студентів медичного університету, так як знаючи, який зараз стан в Україні, йде війна, і тому це має знати кожен. Безпечний для довкілля та мешканців – такий висновок оприлюднило Міністерство екології та природних ресурсів щодо будівництва сміттєпереробного заводу на вулиці Пластовій у Львові. І це означає, що завод на цій ділянці таки спорудять. Це останній етап у підготовці документів. Далі цей висновок чиновники долучать до теки інших паперів і подадуть на спеціальну експертизу. Опісля з-поміж 5 компаній, які напередодні визначив ЄБРР, у другому турі оберуть переможця. Остаточного інвестора обіцяють визначити до кінця липня. Нагадаю, мешканці поблизу Пластової були проти спорудження такого заводу на території Львова. Якщо сказати загальний висновок, що будівництво сміттєпереробного комплексу на Пластовій в місті Львові є абсолютно безпечним для довкілля, для природи, для екології, для населення. Після вибору такого переможця буде підписаний договір, і реально в цьому році ми приступимо до будівельних робіт по будівництву комплексу. Львів'янам знову вимикатимуть воду. Наступного місяця Львівтеплоенерго та Залізничтеплоенерго розпочинають щорічні гідравлічні випробування теплових мереж. Це роблять, щоб підготувати обладнання до зимового опалювального сезону. Тож на декілька тижнів містянам припинять подачу гарячої води. Графіки випробувань у двох підприємств, які забезпечують місто теплом, різні. Половина наших котелень з 6 травня – це котельні Петлюри, Кульпарківська, Патона і Караджича. І частина, та, що не подає гарячу воду, це провокзальна. Друга частина, стартуємо з 13 травня. Друга частина – це ті котельні, які розташовані на Левандівці, Рясному-1 та Рясному-2. Випробовування Залізничтеплоенерго триватимуть 2 тижні. Натомість на інших ділянках міста, де працюють фахівці Львівтеплоенерго, воду вимкнуть майже на місяць. Плануємо провести ремонтну кампанію на ТЕЦах наших, ТЕЦ-1, ТЕЦ-північний, ТЕЦ-південна з 6 травня по 31 травня. Якщо дійсно
буде можливість швидше провести ці регламентні роботи, ми швидше запустимося. Помічниця, порадниця, медсестра і навіть прибиральниця. І все це одна людина – соціальний працівник. Вони допомагають літнім людям, які вже не можуть про себе подбати. Лише в Дрогобицькому районі на Львівщині за найскромнішими підрахунками самотніх стареньких – 750. І всіма ними опікуються працівники Центру соціального обслуговування. І жінками, які роблять велику справу маленькими щоденними ділами, спілкувалась наша Наталія Нечай. Як себе почуваєте нині? Та так. Як завжди, так? Як завжди. Як старе. Поміряти тиск, купити ліків, приготувати обід, помити вікна, випрати одяг, посадити город і навіть оформити субсидію. Все це бабуся Аня, якій лагідно кличе соцпрацівник Ольга, самостійно зробити уже не змогла б. Жінка скоро відсвяткує 80-й день народження. Приносять мені хлібчика, приносять таблеток, прибирають у хаті. То так, як я сама одна, то я сама одна, то дуже є поміч. Більш ніж 20 років тому Анна залишилась наодинці, помер коханий чоловік. Жінка розповідає, раніше вдома порались самотужки, та з часом ставало все важче. Тепер усе її господарство на плечах соцпрацівниці Ольги. Це є більш хатня робота, ну і городи обов'язково, тому що люди старенькі, не можуть то обробити. У мене на обліку знаходиться 10 чоловік, відвідую я їх 2-3 рази на тиждень, в залежності від стану здоров'я. Кому потрібно більше часу, то надаю більше. Натомість, за правилами, соцпрацівник може доглядати за 6 старенькими. Роботи багато, а Ольга лише одна. Майже щодня навідується до своїх підопічних. Втоми, каже, не відчуває, бо ж знає, крім неї, допомогти пенсіонерам нікому. Понаднормово працює і Любов Зелінко. Вона – соцпрацівник вже майже 20 років. Половину з них опікується Володимиром Осадчим. Свого часу чоловікові ампутували обидві нижні кінцівки. Та без діла він не сидить. Ремонтує взуття. Заводи принесли людину. Та приходиться робити. І час іде. Натомість хатню роботу осилити чоловік не може, тож своїй рятівниці дуже вдячний. Ще би, то навіть даже слов нема говорити. Щоб я того зробив би сам. Вся робота, наприклад, підлогу помити, ну, відра винести, то бруд або води нанести, такі от, то що, помити підлогу, ну, то все таке, що в хаті мають робити. Люба розповідає, має 10 підопічних, і до усіх потрібно знайти підхід, тож навіть домашні справи у кожного робить на різний манір. Тут у нього економія, треба в кухню, аби було потім чим палити. Поки прибирає, встигає з кожним поспілкуватися, переповісти новини, навіть на щось пожалітися. Наприклад, із Володою мають спільне хобі. Маємо одні погляди на спорт. Ми любимо бокс. Я приходжу, Володя, як там наш Ломаченко зіграв бій, що там сталося, що до чого, Володя мені розказує. Утім, за таку допомогу соцпрацівниці отримують копійки – лише 4000 гривень на місяць. І це вже з усіма надбавками. Утім, розповідає Любов, нарікати їм ніколи, адже на їхню допомогу щодня чекають старенькі, яким вони як рідні діти. Я вам скажу по правді. Тих 10 людей для мене, то вже так, як мої рідні. Так, як моя одна сім'я. Ти з людиною вживаєшся, так я свою рідну. І уявіть собі, як, не дай Боже, що з людиною стається з такого, і як ти будеш сприймати? Ну, ти сприймаєш так, чи горе, чи що, так, як своє. На Львівщині таких соцпрацівників більше як 1500. Щодня вони допомагають 16 тисячам людей. Наталія Нечай, Юрій Маковецький. Програма «Очі». Їхня місія – дарувати діткам радість. Їхня зброя – це червоні носи, яскраве вбрання, повітряні кульки чи мильні бульки. У різних містах світу їх можна побачити не лише на аренах цирку, а й у лікарняних палатах. І вже 2 роки львів'яни переймають добру традицію. В образі клоунів люди відвідують дитячі лікарні і намагаються повернути у палати дитинство. Стати волонтером може кожен, утім, щоб не нашкодити маленьким пацієнтам, потрібно повчитись у спеціальній школі. Як 14 львів'ян проходили курс лікарняної клоунади. Далі у матеріалі. Замість нудних довгих лекцій – практичні заняття. Замість суворих викладачів – актори-розбишаки. Ми єдине, що робимо, ми допомагаємо людям
відкрити в собі клоуна. Набір у цю незвичайну школу у Львові влаштовують вдруге. Аби виховати майбутнє покоління, у клоунів зі стажем є лише 3 дні. Серед вимог до кандидатів – найперше – вік від 20 до 120 років. Друге – вміти працювати в парі. Щоб бути обережним, щоб бачити, щоб часом нічого не зачепити, щоб десь не нашкодити, лишньої емоції не подати. От ми все вчимося в формі ігровій. Дипломи у школі клоунів не важливі, тож серед волонтерів. В нас є пенсіонерка, в нас є айтішник, в нас є економіст, в нас є модель. Віднайшли у собі клоуна і гайда робити добру справу, розважати діток у Охмадиті. Перед виступом обов'язкове перевтілення. Клоун обов'язково має мати носик. Це головний атрибут, який працює для клоуна взагалі захистом. Коли ми знімаємо носик, ми перетворюємося в звичайну людину. Готують і реквізит. За декілька хвилин львівські волонтери уже. Бо? Таша. Туся. Поверх за поверхом лікарняні клоуни під час свого дебюту влаштовують свято у кожній палаті. Батьки розчулені, діти захоплені. Ми з села, тому у нас такого можливості нема сходити в цирк, клоунів вона не бачила. І тому вона ще в такому легкому шоці, але приємному. Дуже дякую. Волонтери певні, якщо діяти за правилами, їхній виступ – це також терапія. У лікарняних клоунів є й особливі правила – не заважати медикам виконувати обов'язкові процедури, завжди питати дозволу у дитини і обов'язково, як би не було складно, викликати дзвінкий дитячий сміх. Навіть оце розмальовування, воно старається, це дрібниця, але вона бачить, їй смішно, і піднімається настрій, і вона починає взаємодіяти з нами. Бачить, що батьки підтягуються, і це вже таке, як сімейне дійство виходить, коли всі задіяні, таке, як міні-театр. Лікарняні клоуни впродовж декількох років відвідують 2 львівських медзаклади. Якщо команда волонтерів поповниться, такі атракції для малечі влаштовуватимуть також у міській дитячій лікарні. Христина Величанська, Антон Лакіза, програма «Очі». Його колекція важить понад 4 тонни. Це не книги і навіть не монети. Львівський краєзнавець Олександр Волков збирає цеглу. Цінні експонати знаходить на руїнах замків та історичних будівель. У такі мандрівки чоловік вирушає, як тільки з'являється вільна хвилина. У його гаражі цеглини з різних куточків України та світу. На пошуки експонатів з нетиповим колекціонером вирушили наші журналісти. Це Олександр Волков. Він філобрікер. Так називають людей, які колекціонують рідкісну цеглу. На околиці Біберки він натрапляє на руїни старого будинку і одразу береться до справи. Ну, отут така стіночка. А ось і перша знахідка – це австрійська цегла. На ній клеймо виробника, саме така колекціонеру й потрібна. Будівлю, від якої збереглась лише одна стіна, збудували наприкінці 19 століття. Якась господарська споруда була. Старовинну цеглу Олександр вишукує вже понад 10 років. За цей час об'їздив півкраїни, був із-за кордоном, зараз працює екскурсоводом. Каже, захоплення роботі не заважає. Просто їдеш машиною, побачив біля дороги щось, якісь руїни. Зупинився, подивився. Або якісь знайомі, які кажуть, що от в тому місці там впала стіна, іди подивись, може тебе там щось зацікавить. Тобі трошки важке, то не марки збирати, ну але задоволення від того отримуєш. Свої знахідки колекціонер зберігає у власному гаражі. Зараз я вас запрошу в свій невеличкий музей. Загалом у колекції більше 1000 цеглин, вагою це добрих 4 тонни. Найдавніший експонат колекціонер привіз із польського Любліна. Йому понад 500 років. А ось на таку красу чоловік натрапив у нашому Криму. Літери ФЗ, Фанагорійський завод. Це цегла з Керченської фортеці. Давні цеглини з родовими гербами знавці цінують найбільше. Ми бачимо клейма Романа Потоцького з Вінницької області. От стоїть родовий герб Пілява, семиконечний хрест і його ініціали. Колекція цегли Олександра Волкова – одна з найбільших в Україні. Чоловік мріє, аби її побачило якомога більше людей. Вів'янка Тетяна Казанцева теж займається колекціонуванням, збирає унікальні кахлі. Каже, виставкового простору у Львові справді бракує. Олександр це тримає, ну як, в гаражах, в себе вдома. Якщо б то було десь в музеї, і то би приваблювало шалену кількість людей. Колекцію львівського цеглознавця оцінюють і музейники. Вона, кажуть, має неабияку історичну цінність. Колекція цікава навіть тим, що вона не охоплює наш регіон, вона охоплює багато різних країн світу. В нього дуже багато друзів, колекціонерів, з якими він спілкується і обмінюється цеглами. Це так само є, ну, мало не вся Європа. Поки що екскурсії у своєму маленькому музеї Олександр не проводить. Та й продавати експонати навідріз відмовляється, хоча покупців не бракує. Автентична цегла часто стає окрасою сучасних інтер'єрів. Орест Дремоловський, Юрій Маковецький, Павло Замрій, програма «Очі».
У рідній Каліфорнії він вивчив фінанси, в Україні ж вчить танцювати гопак та співати народні пісні. Девід Альфонсо Мірамонтес – волонтер організації «Корпус миру». Він наважився прилетіти в Самбір за тисячі кілометрів від дому, аби його новітні підходи до менеджменту освіжили систему управління містом. Завдяки ж своїй відкритості до нового за 2 роки Девід знайшов десятки друзів і заговорив українською, а ще закохався в Україну. Привіт! Як ваші справи? Добре. Так? Так. Добре тримаєтеся? Так, тримаюся. Так. Que bueno, me da mucho gusto. Sí. Завжди бадьорий Девід заряджає позитивом весь колектив у Самбірській міськраді. Саме тут, в економічному відділі, він допомагає колегам в реалізації проєктів. Це модель розвитку проєктів. Тому що люди думають, що запровадити якийсь проект, це просто запровадити, просто ну так хай це працює. Насправді ж над кожною задачею необхідно багато працювати, переконаний Девід. А це значить мріяти, обирати корисні ідеї, швидко визначати та вирішувати конкретні завдання. Ці я називаю сайчиками, тому що вони такі маленькі проблеми, які можна одразу вирішити. Має й великі мрії, і їх реалізовує тут, в Самбурі. Ось, наприклад, зробити міський бюджет відкритим для громади – ідея волонтера. Девід запропонував усе сформувати в доступній формі, де кожен побачить, скільки ж грошей насправді надходить в бюджет і куди вони витрачаються. Як же заробити гроші і відкрити свою справу, вчить студентів економічного коледжу, а ще їхніх вчителів, бо замість звичних уроків провадив тренінги. На них діти презентують свої ідеї бізнесу і навіть роблять рекламу продукції. Ми вам даруємо для українського борща. Для вашого колективу в першому західному. Кожен тренінг інтерактивний. Студенти у ролі справжніх підприємців, вчителі-інвестори. Ідея Девіда полягає в тому, щоб діти переконали меценатів виділити їм кошти на проект. Тож навіть візитки своїх поки уявних підприємств розробляють як справжні. Дійсно, це найякісніші візитки, що я ніколи не бачив в Самбурі. У Самбурі Девід не лише працює, дивує кожного захватом від усього українського. Я хочу вас запросити до коледжу культури і мистецтва, де я краще впізнаю українську культуру поступово. Давайте. У вишиванці з чорними вусами американець схожий на справжнього козака. Тим паче, що й в шароварах із чорнобривими дівчатами вистукує каблуками ритм українського танка. Девід любить й нашу історію, довгу і часто наповнену перипетіями. Каже, народ завдяки їй повинен вчитися на помилках, а ще любити тих, хто її творив. Україну любіть її в обрем'я люте, в останню тяжку минуту. За неї Господа моліть. Девід – американець мексиканського походження і частинку своєї культури також передає самбірчанам. Тож хор тепер співає не лише українські пісні. За понад рік у Самбурі Девід вивчив українську мову, аби бути ближчим до містян. Це є? Прийменник. Так. Молодець. Своїми знаннями вражає. Секрет, каже, лише у бажанні пізнавати світ і Україну, зокрема. Не на Україні, в Україні. Його місія закінчиться уже менше, аніж за рік. І хоча Девід за короткий час встиг полюбити українські традиції та потоваришувати з самбірчанами, спрагу пізнання ще не втамував. Я хочу тут використовувати свої можливості, щоб кататися по Україні, щоб дізнатися більше про цю країну. І вже потім, я вже 24 роки жив в Америці, тому я ще не скучаю настільки страшно. В організації «Корпус миру» волонтери, такі як Девід, не знають, в яке місто їх відправлятимуть. Втім, є й інше правило – країну учасники обирають самі. Тож Девід хотів досліджувати саме Україну. Діана Буткевич, Антон Лакіза, програма «Очі». Батяри на роверах, виставка старовинних фотографій та раритетних автомобілів, а також ретро-музика мало не на кожній вулиці Львова. В день свого народження місто Лева повернеться на 100 років назад. З 3 по 5 травня мешканців запрошують відсвяткувати 763 роки міста і одягнутися у вінтажний одяг. Ретро-стиль – тематика цьогорічного заходу. Події відбуватимуться на декількох локаціях – у дворику ратуші, який вперше відкриють після ремонту, та на площі ринок виступати
гратимуть музичні гурти «Пікардійська терція», «Рококо», «Інсо Львів», а в останній день своїм голосом чаруватиме Оксана Муха. У парку культури вперше проведуть ретро-фестиваль, там батяри на роверах змагатимуться у конкурсах на найкращий костюм і аксесуар. Ви також можете долучитись і отримати подарунки. У нас буде діяти виставка ретро-автомобілів, ретро-фотографій тих часів, 100 років тому назад. У нас буде діяти така ретро-б'юті-зона або шлічна зона, як тогочасно слова використовували, де барбери будуть стригти чоловіків. Атмосфера торкнеться також Сихової Левандівки. Зокрема, у палаці імені Гната Хоткевича організують фотовиставку про те, як жив Львів 100 років тому та майстер-клас. Чимало заходів буде і у центрі Довженка. Це буде 3D-мапінг на храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Львівські фанфари – щорічний фестиваль, який завжди відбувається на День міста. І, власне, на площі Довженка цього року цю традицію ми не порушуємо. Детальніше з програмою святкувань ви можете ознайомитись на сайті Львівської міської ради. Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на Першому Західному і приємних вам вихідних. На все добре.